Всім привіт, друзі! Сьогодні в цьому відео я вам коротко покажу і розкажу всю суть різниці між дозиметрами і радіометрами. Значить, всі дозиметри і радіометри у світі діляться на основних декілька типів. Є сцинтилятори, в них детектор всередині кристал сцинтиляційний, їх не будемо розглядати. Інша група – це на газорозрядних детекторах лічильники Гейгера-Мюллера. От. Є ще термолюмінесцентні і з іонізаційною камерою, але їх не розглядаємо. Основні два типи самих таких популярних у світі – це сцинтилятори і на газорозрядних лічильниках Гейгера-Мюллера. В чому різниця? Сцинтиляторні – там всередині детектор кристал, а газорозрядні – там всередині газорозрядна трубка, можна так назвати радіолампа, яка всередині запаяна склом по бокам, тобто дуже крихкий цей детектор, скляний всередині. Ну, він має і метал, і пластик, і скло в своєму складі. Вони є різні. Всі ці газорозрядні лічильники Гейгера-Мюллера – це трубка зі скла або метал зі склом, який запаяний всередині суміш газів різних з присадками для самогасіння розряду. І все. Так от, вони в свою чергу, розрядні всі лічильники, діляться на три типи. Є скляні, тобто повністю майже зі скла корпус, потім металеві, тобто катод з металу, майже повністю вони з металу. І третє – слюдяні. Слюдяні – це які мають вікно зі слюди. Значить, різниця. Зараз я їх всіх покажу. От, дивіться, тут в мене всередині слюдяний детектор я встановив. От він, СБТ-9. Це металевий. Це металевий, загорнутий в свинцеву фольгу. Яка між ними різниця? Різниця в тому, що металевий загорнутий в фольгу, він може детектувати тільки гамма-випромінювання, і то тільки великої щільності потоку, тобто якщо предмет фонить слабо, тобто потік низької щільності гамма, то він його не бачить, він сліпий. Він бачить тільки те, що потужно фонить густим потоком високої щільності і тільки гамму. Все, що слабко фонить, він не бачить, він сліпий. Далі, краще за нього йде детектор такий самий, металевий, але він не загорнутий у свинцеву фольгу. Він вже детектує гаму, навіть гаму, яка слабо фонить і низької щільності, густина потоку, тому що фольга цьому не заважає. І вже частково фіксує бета-випромінювання. Але тільки якщо сильно фонить по беті, тобто густий потік високої щільності бета-частинок. І третій – це слюдяні детектори. Такий самий це металевий детектор, але в нього є з однієї якоїсь сторони слюдяне вікно. От, ви бачите, воно виблискує, кругле. Це слюдяне вікно прозоре, можна заглянути через нього в лічильник. Воно товщиною тут 4 мікрони, але може бути від 4 до 20 мікрон. Товщина цієї слюди дуже тонка. І завдяки цьому, через цю слюду, він здатен зафіксувати альфа-частинки і бета-частинки низьких енергій. Також гамма-частинки низьких енергій. Проходять через нього, він його детектує. Тобто, серед цих лічильників саме ефективний слюдяний, будь-який, в якому є слюдяне вікно з торця. Їх є десятки видів, СБТ-10, СБТ-11, ось цей СБТ-9, їх дуже багато різних. Далі, ось цей, на другому місці, він гірший за цього, тому що він не бачить альфа-випромінювання і не бачить слабких потоків низької щільності бета-випромінювання і гамма низької щільності. Також він не бачить. Також низьких енергій гамма він не бачить, тому що в нього немає слюдяного торцього вікна.
І ось цей ще гірший, тому що він взагалі нічого не бачить, крім потужної гами, густої щільності потоку. Тому ось так і діляться всі дозиметри. В них стоїть або ось такий металевий загорнутий фольгу, тому, знаєте, він сліпий, бачить тільки гаму потужну. Якщо всередині стоїть отакий детектор, він бачить частково бету і гаму. Краще, ніж цей. І якщо всередині стоїть будь-який лічильник зі слюдяним вікном, воно може бути будь-якої форми, їх є десятки видів, перечислю, C8B, C14B, SBT-10, SBT-10A, SBT-11, SBT-11A, SBT-9, MST-17, Beta-1.1, Beta-2, Beta-5. Дуже багато різних. Якщо там є слюдяне вікно, ви бачите, прозоре, тоді він фіксує альфа-випромінювання і бета, і гамма. Причому всі ці три види випромінювання навіть низьких енергій в кілоелектронвольтах. От і вся різниця. Тому, а сам дозиметр зовні може бути будь-який. Наприклад, дивіться, ось цей дозиметр Master 1. Яка плата у вас, які акумулятори, який екран, це все не дуже важливо. Це все просто блок управління і індикації, щоб вам було зручно, якого він розміру. Головне, чим відрізняється дозиметр, який всередині детектор встановлений. Ось тут встановлений от слюдяний, бачите. Він фіксує альфа, бета, гамма. Зараз я це продемонструю. І ось тут спеціально вирізаний отвір. Зараз закрию, покажу, щоб альфа-частинки могли попасти всередину. От, бачите, вирізаний отвір, через нього проходять альфа-частинки всередину. Не можна його заклеїти ні плівкою, нічим, тому що навіть лист бумаги блокує альфа-частинки, і вони просто не попадуть всередину. Є такі самі лічильники, дозиметри заводські, коли пломба ось тут ще є, з заводу випускали на отаких лічильниках. Там стояв звичайний СБМ-20, але він загорнутий в дуже багато шарів свинцевої фольги, яка між собою склеєна епоксидкою. І він повністю сліпий майже до всіх джерел випромінювання радіації, крім потужної гами. От, можна його відпаяти, замінити на сучасний СБМ-20. Ось такий, наприклад, без цоколі СБМ-20-1 модель називається. 5 ребер жорсткості на ньому, а не 3. Ось тут 3 ребра жорсткості, як бачите, 1, 2, 3. Це більш старіша модель, вона більш крихка. Ось цей, і він бачить уже бета-випромінювання і гамма. Цей бачить тільки гамма, а якщо поставити слюдяний всередину, буде бачити альфа-бета-гамма. Заводських їх не існує, таких заводські тільки всі йдуть завернуті в свинцеву фольгу, і вони сліпі, бачать тільки гамму. Якщо переробити, це хтось має їх переробити, по-іншому ніяк. Причому просто замінити, здерти фольгу, це не допоможе, тому що тоді ви втратите енергокомпенсацію, іде там екран захисний, який екраніровку робить, і плюс ще він припаяний йде через резистор, у вас на екрані будуть хаотичні цифри, тому треба перероблювати так, щоб не було у вас різних поміг і на лічильник, і на плату, і заземлення робити, і екраніровку деяких мікросхем. Так, давайте покажу різницю, як працюють всі ці дозиметри. От в мене є такий самий Master 1, але без лічильника, і я вивів від нього щупи. Катод мінус, от під'єднуємо до корпусу, це мінус, і анод плюс. Давайте запустимо. Це загорнутий фольгою. Запускаю так. І подивимося, як він реагує. Він помірює фон планети, тільки гаму. І от імпульси, бачите, на екрані. Давайте дочекаємося, скільки він зафіксує. Гама квантів природнього фону. Так от, міряє, виглядає
підрахунок в звичайному дозиметрі Master 1 заводському виконанні. От, 7 гамма-квантів влетіло за 36 секунд. Рівняється рівно 7 мікроенген час або 0,07 мікрозіверта в час, як це написано на екрані. Тепер давайте це саме повторимо, піднесу джерело. От в мене є радіоактивна кружка вазелинового скла, вона фонить бета-випромінюванням. Гамма там на атомному рівні дуже маленька і не фіксують лічильники газорозрядні. Тому умовно будемо вважати, що там тільки бета-випромінювання. Ну, давайте замірюємо, подивимось, чи щось зафіксує наш лічильник, загорнутий у фольгу. Якщо буде більше 30, навіть більше 20 гамма-квантів летить, то це вже буде перевищення. Так, цей лічильник 19 показав, тобто навіть перевищення фону не було в 30 мікрореге, навіть в 20 не було. Давайте ще раз. Але трошки-трошки щось він там бачить. Це, напевно, тому що я фольгу вже змотав декілька шарів. Зараз я візьму інший лічильник. Принесу. І покажу, як реагує він заводський. От, лічильник, де плюс, де мінус, не знаю, спробуємо вгадати. От, загорнутий фольгу, так як йшов з заводу, я її навіть не розклеював, не розпаював, і дивимось, чи зможе він зафіксувати цю кружку радіоактивну чи ні. Скільки покажемо. Не бачу її. Природній фон. Але дочекаємось. 36 секунд. Ну от, зафіксував 14 мікроренген час. Це норма. Забираю кружку. Запускаю. Це природній фон. Давайте подивимось, ну буде так само. Давайте подивимось, як він реагує на альфа-випромінення. От датчик диму, тут альфа-частинки від нього летять. От, обнуляємо, підношу. Ну, він фіксує зараз гамма-випромінювання. Давайте подивимось, скільки він зафіксує. Тут є і гамма, і альфа, але він бачить тільки гамму. Подивимось, скільки він зафіксує гамма-квантів від цього детектора диму. Ну от, вже зафіксував 30. 30 гамма-квантів летіло. Це 30 мікрореген в час. І отже, S19 світофільтр. Великий у мене від нього бета-частинки летять. Давайте подивимось, чи він зможе його побачити. Ну, не бачить майже. І тепер давайте покажу різницю, наскільки ефективніший, кращий лічильник без цоколів, без фольги. Це більш сучасна модель, SBM 20-1 називається.
От. Тепер дивіться, запускаємо. Ну, природний фон у нього такий самий. Буде там в середньому 14 мікрорентген. Підношу кружку, дивіться. Дивіться, як він добре реагує, фіксує на цю кружку. Зразу от за 30 мікрорентген час вже перевищення норми будь-якою стороною однаково буде. От дивіться. Отже, 100 мікрорентген в час. Ось так чудово фіксує лічильник цю кружку радіоактивну. 120 мікрорентген в час. А той, який в фользібу, він повністю сліпий, він не бачить бета-випромінювання. Ось так. От, бачите, як швидко цифри біжуть. І тепер давайте заміряємо, як він фон планети фіксує, скільки він зможе зафіксувати гамма-квантів за 36 секунд. І тепер я ці самі джерела випромінювання покажу вам на слюдяному дозиметрі з лічильником з БТ-9. От запущу поки, хай поміряє фон планети. Ну, от бачите, 10 мікрорентген в годину. 10 гамаквантів летіло за 36 секунд в цей детектор. Його перевірили. Ось така різниця. Так. І тепер наш слюдяний. От. 12. Так. 16 мікрорентген в час показує, 16 гамаквантів зафіксувало. І тепер давайте подивимося, як він реагує на ось це джерело альфа-випромінювання. Нажимаю пуск. От, підношу. Дивіться, як полетіли цифри на екрані. Сотнями в секунду. 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300 альфа-частинок в секунду фіксує детектор. Дивіться. Тобто сотні альфа-частинок в секунду він фіксує. В нього немає зашкалу. Коли вже більше тисячі, на екрані тільки три цифри, то він йде по кругу далі знову. Нема зашкалу, там не пише 999, ерор, зашкал. А по кругу йде. Ось так, дивіться, як він чудово фіксує альфа-випромінювання. А ті лічильники СБМ-20, що в фользі, що без фольги, вони повністю сліпі до цього. Ось так, така різниця між слюдяними і металевими лічильниками. Тепер давайте покажу, як він кружку бачить, фіксує. Також буде краще, ніж кружку він буде бачити з такою самою інтенсивністю, як і металевий без фольги СБМ-20. Бо тут немає альфа-випромінювання, там тільки бета. Ну от, і тепер запустимо, давайте, природний фон. Подивимось, скільки він зафіксує. Якщо у вас ось так буває, як у мене, це означає, що батарейки погано контактують, або їх варто замінити, або десь щось
Підкорочуємо. От. Коли вже низька напруга або завелика, то букви СЧ блимають не так. От, от так повинні блимати. Це от нормальний його робочий режим. Один раз в секунду блимує букви СЧ, що йде щот. Якщо блимають частіше або помаліше, ніж один раз в секунду, значить це у вас напруга на батарейках або за низька, або за висока. Таке буває, бо батарейки виготовляє Китай, і вони всі неякісні. Інших виробників, крім Китаю, батареїк в Україні немає. Саме цих маленьких LR43, LR44. От. От так рахує природний грамофон. Давайте поставимо, почекаємо, подивимося, скільки він зафіксує грамоквантів. Коробка до нього рідна, ось така йде. В ній є ще паспорт, інструкція. Тут написано дозиметр бутової, мастер 1. От, паспорт, інструкція. Зараз пробіжусь, кожну сторінку покажу, в кінці відео, кому цікаво. Можете так, тут же кружку заберу. Джерел. Вже забагато для дозиметра. Запускаємо ще раз. Так. Ну, давайте пробіжусь, покажу вам інструкцію. Так, дозиметр нас зафіксував 28 грамоквантів. Ага, в мене ще тут GS19 фільтр, його також заберу. Норма 30. 30 мікрограм час. Міжнародна санітарна норма. Тобто має бути не більше 30. Якщо у вас менше 30, це норма. Більше 30 вже є якесь джерело реактивного випромінювання. Ось так і орієнтуєтесь. Швидкість підрахунку в СБТ-9 така сама, як і в СБМ-20. Ось так. Ну от, показав вам всю різницю. 9 грамоквантів зафіксував за ці 36 секунд. Радіація летить у просторі і часі нерівномірно, тому кожних 36 секунд не може бути однакове число грамоквантів. Так. Тут бажано, що я ще зафіксую ось цей лічильник, щоб він отак не хитався, ніде не коротив, закоротив, бо тоді на екрані буде трошки покази можуть бути хибні. Ось цей провод також потрібно його звідси забрати, бо тут він до цієї дорожки на мікросхеми дає наводки. Його треба тримати біля лічильника, біля корпусу. Тут він не має бути, і сам корпус не має доторкатися до плати взагалі. Його бажано відгородити маляркою. Скотчем не рекомендую, малярка. Вона легко знімається, і все. Ось так. І отут деталі, дивіться, щоб вони одна до одної не закорочувались, чи до плати, до дорожок. Таке буває, якщо десь придавити пальцем. А так все чудово. Детектор можна легко достається. От. От він. Все чудово. СБМ-20. От бачите. Ось так тут поміщається. Він трошки довший. От. Ось цей вже майже не поміщається з двома цоколями. Ну такий, це не від цього дозиметра. Ну все, показав вам різницю
ніж альфа, бета, гамма. Лічильниками. До речі, майже всі лічильники, і слюдяні, і металеві, вони всі розраховані на в середньому 390-400 вольт. Тому ви можете їх підключати до будь-якого дозиметру. Ви можете купити дозиметр будь-який, ну майже будь-який, це ну, не повністю всі підходять. Там, де, наприклад, SBM-20. І туди підключити замість SBM-20 лічильник SBT-9 або SBT-10A, наприклад. І все у вас буде працювати. Ну, якщо ви купили лічильник справний, без виробітки, без глюків. От. Стан по фото, ніколи не купуйте лічильників, просіть, щоб зняли відеоперевірки. Ну, не... Думаю, і так зрозумів, що кота в мішку не потрібно купувати. І можете його встановити в будь-який дозиметр, який у вас вже є. Тому не обов'язково купувати два дозиметри. Якщо вам для пошуку радіації, ви можете користуватися одним, просто замінити в нього лічильник на слюдяний. Про точність показів тут взагалі мова не йде, тому що дозиметрів для вимірювання їх взагалі і в продажу в Україні немає. І вони починаються ціна там від 2000 доларів мінімум. Тому всі інші дозиметри, які дешевші 2000 доларів, це не вимірювачі. Вони показують в попугаях просто більше або менше. Тобто небезпечно чи норма. От. Ніякі там точність показів з якоюсь похибкою навіть мова не йде. Це все числа в попугаях, а не в точних одиницях. Тому можете сміло міняти лічильники і користуватися як індикаторами для пошуку джерел випромінювання радіації. Ну і кому потрібно вимірювати? Люди хочуть знайти небезпечне радіоактивне джерело, а не вимірювати його. Тим більше такими дешевими дозиметрами виміряти їх неможливо нічого. Все, все показав. Всім до нових зустрічей. Пишіть ваші питання всі в коментах.